Сучасний світ – це спільнота людей, якій доступні всі переваги настрімкого науково-технічного прогресу. І одночасно земляни піддаються всім можливим загрозам людству, що виникають у одному регіоні, втім настрімко поширюються на решту території. Одним з найдавніших та найсуперечливіших осередків цивілізації у світі є Чорноморський регіон. Описаний у безлічі історичних творів, завдяки особливостям свого геополітичного положення, цей регіон був і залишається у фокусі зіткнення інтересів різних держав. Адже лежить він на перехресті головних і існуючих, і майбутніх торгівельних та нафтогазових транспортних шляхів. Все той же історичний досвід переконливо доводить беззаперечну правоту українського прислів'я – гуртом і батька легше бити. На сучасній карті світу кожен охочий може побачити, що з Чорним морем межує всього 6 держав. Крім нашої країни – це Болгарія, Грузія, Росія, Румунія і Туреччина. Отже, оскільки регіон завдяки транспортним комунікаціям поєднує цивілізаційні центри Європи, у держав Чорноморського регіону, незважаючи на відмінності в їхньому сучасному становищі та національних військових потенціалах, з'являється відчуття рівної безпеки, що сприяє зміцненню стабільності. Ці країни не ставлять собі за мету забезпечити переваги тільки для своєї користі. Вони прагнуть створити сприятливі умови для розвитку партнерства, співпраці та діалогу з іншими державами, що поділяють їхні головні політичні цілі. А уряди цих держав адекватно розуміють давнє прислів'я. Хочеш миру, готуйся до війни. Ми повинні розуміти, що в нашому світі та поряд з нами працюють терористи. Боротися з ними важко, але існує єдиний спосіб для наведення порядку в світі – це постійна готовність об'єднаних сил. Перейдемо до справи. У південно-східній частині Румунії, в місті Михаїл-Когільничану, функціонує відносно нещодавно збудована військова база Сполучених Штатів Америки. Зміст роботи та мета перебування військ США на території європейської держави нам відома. Адже саме американська підтримка та надані кошти дали змогу країнам Чорноморського регіону спільно відпрацювати курс підготовки з питань придушення повстань незаконних формувань в рамках проведення операції з підтримки миру та безпеки під загальноприйнятою назвою «Ротаційні сили Чорноморського регіону 2011», учасником яких на румунських полігонах став і наш окремий феодосійський батальйон морської піхоти Військово-морських сил України. З 5 по 18 липня 2001 року участь у ротації в складі національного миротворчого контингенту Укрполбату у Косово, Республіка Сербія. З 1997 по 2011 рік – українсько-американське навчання «Сібриз». Спільне російсько-українське навчання «Фарватер миру» проводилося в 1997, 1999, 2001, 2003 та 2011 роках. З 15 по 25 липня 2003 року – спільне навчання з морською піхотою США «Кооператив Партнер 2003», село Чабанка, Одеська область. З 10 по 22 вересня 2003 року – спільне навчання з морською піхотою Англії «Північний Север-2003» на території Шотландії. З 3 по 23 серпня – спільне навчання з морською піхотою США «Щит миру-2005» село Старий Крим, Автономна Республіка Крим. З 27 липня по 2 вересня 2006 року – спільне навчання НАТО «Бриллиант Марінер-2006» на Північному та Балтійському морях. З 1 по 30 жовтня 2008 року – тактичне навчання з батальйонною тактичною групою. З 2007 по 2010 рік – участь у антитерористичній операції Національних сил НАТО «Активні зусилля». З 1 липня по 1 січня 2012 року заступив на бойове чергування у складі бойової тактичної групи Європейського Союзу «Хелброк». Спекотне літо 2011 року порадувало військових моряків великою кількістю заходів з бойової підготовки. Участь підрозділів Військово-морських сил України у різноманітних військових маневрах значно підвищила бойовий вишкіл. Очікується, що наступного року літо буде не менш спекотним. Одним з важливих напрямків міжнародного військового співробітництва у 2011 році стала порівняно нова ініціатива командування морської піхоти США в Європі – тренування ротаційних сил Чорноморського регіону, що відбулася на полігонах Румунії. Нещодавно в Бухаресті пройшла головна плануюча конференція, де було обговорено організаційні питання цих тренувань. На плануючій конференції також були присутні представники Румунії, Молдови, Македонії, США та Болгарії. Протягом всього наступного року військові підрозділи від цих держав братимуть участь у різноманітних навчаннях на полігонах країн-учасниць. Стосовно України, то для нас тренування ротаційних сил пройшли у два етапи. Перший етап відбувся на Яворівському полігоні, другий етап – на території румунського полігону Бабадаг. У Збройних силах будь-якої країни світу головним критерієм готовності військ діяти за призначенням є залікові навчання. Не виняток і Збройні сили України. Курс підготовки ротаційні сили Чорноморського регіону 2011 планувалися заздалегідь, адже вони проводяться вперше. Тому і стали серйозним випробовуванням для всіх його учасників.
Україна до цього часу в таких військових навчаннях участі не брала. Крім того, у Збройних силах України тривають серйозні процеси реформування, тому дуже багато чого на цих маневрах ми відпрацьовували вперше. Для участі у ротаційних силах Чорноморського регіону 2011 у Військово-морських силах України був сформований та ретельно підготовлений підрозділ, що складався з роти морської піхоти та 4 офіцерів штабу. Керувати діями українських миротворців було доручено одному з найбільш досвідчених офіцерів управління бойової підготовки Військово-морських сил України підполковнику Денису Білому. Зараз ми з вами знаходимося на тренувальному навчальному полі полігону бойової підготовки «Бабадаг». Підведений підрозділ морської піхоти здійснив переміщення з міста з міжнародного аеропорту Сімферополь до аеропорту Михайла Ковальчана, де здійснив розміщення та переміщення до полігону «Бабадаг». Тренувальний захід, який організований румунською стороною, проводиться з метою злагодження підрозділів та обміну опитом. До Румунії 100 військовослужбовців окремого батальйону морської піхоти доставив військово-транспортний літак КС-130 «Геркулес» Військово-повітряних сил США. Вперше такий варіант доставки був здійснений з міжнародного аеропорту Сімферополь. Невелика затримка – година, може півтори – при проходженні митного та прикордонного контролю – це, напевне, єдина неприємність, яка сталася. В усьому іншому – згідно плану. Вже о 15-й дня 28 серпня заревіли потужні реактивні двигуни і багатотонний КС взяв курс до аеропорту Михаїл Когільничану південно-східній Румунії. Переліт через море на військово-транспортному літаку мало чим нагадує вояж на пасажирському авіалайнері. Однак наші морські піхотинці такими дрібницями не переймаються. Та й втома безсонної гомінкої ночі далася в знаки. Тому під гуркіт турбін хлопці отримали можливість трохи перепочити. За півтори години польоту літак подолав відстань у 1000 кілометрів, перетнув море і після, як кажуть, м'якої посадки у Михаїл Когільничану, ми почали розбирати речі. Чіткість, узгодженість дій та високий рівень організації ротаційних сил Чорноморського регіону 2011 почали відчуватися ще на українській землі. Але трохи забігаючи уперед, зауважимо, що за увесь час цих навчань не було жодних відхилень від плану графіку проведення курсу підготовки. Незважаючи на відстань, яку ми подолали, літня Румунія зустріла українських морпіхів хоч і не спекотливим, але досить лагідним сонячним днем. Зручні автобуси швидко доставили нас до військової бази США Михаїл Когільничану. З цього часу тимчасовою домівкою українських морських піхотинців став житловий комплекс американських військ. Без сумніву, військова база Михаїл Когільничану у першу чергу вразила нас своїми розмірами, чудовим поєднанням зручного розташування та відпрацьованих до автоматизму елементів забезпечення побутових умов. База збудована приблизно 10 років тому на верфях самого ж міста. Цей велетень за правом вважається останнім і найкращим витвором американського війська. Також ми рахуємо вас близьким для нас другом, а наші морські піхотинці залюбки з вами попрацюють. У понеділок 13 вересня 2011 року рота піхотинців залишила апартаменти гостинної бази Когільничану та в складі американської колони на 3 автобусах та хамерах вирушила до північної Румунії. Колона поволі проходила мальовничими степами Румунії. Вздовж узбіччя ми краєм ока бачили старовинні фортеці і сучасні фермерські господарства. На ще зелених луках паслися тучні вівці. Був звичайний робочий день. Дивлячись на таку мирну картину, навіть важко було собі уявити, що ця земля невдовзі стане регіоном, де за задумом навчань будуть розгортатися вкрай драматичні події. Екскурсія тривала недовго, приблизно 3 години їзди, і попереду з'явилося американсько-румунське військове містечко Бабадаг, 3 контрольно-пропускних пункти, і ми на місці. Здалеку військовий об'єкт у Тімішоарській глушині нагадує давно забуті та розграбовані наші військові об'єкти. Мізерна територія, різної конструкції старенькі будівлі. Лише під час розміщення ми зрозуміли, що ці умови практично не відрізняються від попередніх. Щось схоже на дежавю. Продумані спальні приміщення з системою охолодження та вентиляцією, високий рівень польової кухні, належні побутові умови, польова медицина. Все це нагадувало добре відому приказку – все як у людей. Курс підготовки в ротаційних силах Чорноморського регіону 2011 українські військові проходили не вперше. До цього участь у таких навчаннях взяв підрозділ сухопутних військ Збройних сил України. Попередньо було прийнято рішення провести широкомасштабне навчання, яке дасть змогу у разі різного роду заворушень навчити військових країн Чорноморського регіону діяти спільно, як одне ціле. Я дуже радий бачити вас знову, адже ці навчання проходять не вперше. Ми вас забезпечимо всім необхідним. Також я впевнений, що в
нас буде змога закріпити нашу дружбу та підвищити готовність діяти спільно в таких операціях. Що ж, розпочнемо курс. Рота українських морських піхотинців під командуванням капітана Олега Савінова входила до складу умовних сил швидкого реагування. Вони будуть активно використовувати комп'ютерну техніку, сучасні захищені способи зв'язку, нове обладнання та спорядження, яке сьогодні є на озброєнні армії США та країн Європейського Союзу. Це дає можливість навчитися новій тактиці ведення бойових дій. І хоча українські морпіхи далеко не новачки у цій справі, знання про останні досягнення заокеанських партнерів у миротворчій діяльності ніколи не завадять. Звісно, для участі у маневрах відібрали кращих з кращих. Ми навчаємо різні війська країн Чорноморського регіону, здійснюємо обмін ідеями, тактикою та процедурами. Намагаємось надавати всіляку допомогу та ділитися навиками та вміннями в операціях по боротьбі з повстанцями. Зранку 13 вересня та протягом першого тижня на базі військового містечка тривала підготовка чорних беретів. Хід першого етапу підготовки з майбутніми миротворцями розпочався, як завжди, з лекцій, спрямованих на удосконалення теоретичних знань та практичних навичок подальшої роботи. Забігаючи наперед, підкреслю, що весь спектр курсу підготовки проводили інструктори США, сержанти та молодші сержанти. Практично всі ці хлопці пройшли поле війни різного характеру. Розпочали курси по боротьбі з повстанцями та ведення військової тактики. Перший день розпочався легко, були невеликі проблеми з транспортом, але ми приїхали та розпочали курс. На даний час я задоволений рівнем підготовки. Всі хлопці компетентні в своїй справі, відповідально відносяться до поставлених завдань. Я дав би їм оцінку дуже добре. Далі – практика та особиста відповідальність кожного воїна під час відпрацювання поставлених завдань. Зокрема, впродовж першого тижня вони ознайомилися із загальними принципами та визначеннями операції з підтримки миру, з правом ведення війни, основними положеннями міжнародного гуманітарного права. Американські інструктори значну увагу слухачів зосереджували на тактико-спеціальних процедурах під час виконання миротворчих операцій, правил застосування сили. Проходив перший день занять по контролю толпи. Получается, нам объяснили, какие есть виды толпы, показали вооружение, и нам очень сильно понравилось, после чего мы попозже приступили к практике, где все, каждый попробовал на себе кинуть гранату, стрелять с помпового ружья. В общем, у нас это получилось очень неплохо. На другий день курсу підготовки наші морські піхотинці пройшли своєрідне бойове хрещення у сутичці з екстремістами, які активно намагалися прорвати кордони військової міліції. Цю невдячну роль дуже натурально зіграли інструктори морської піхоти США. Відверто нахабною поведінкою і ганебними гаслами вони провокували морських піхотинців до застосування зброї. Однак кожен з наших хлопців глибоко усвідомлював і завжди пам'ятав, що він миротворець. А відтак зброя тут – останній аргумент для досягнення кінцевої мети – встановлення миру. Ми проходили заняття по подавлению рода различных демонстраций, по поддержанию порядка в городе и на различных участках местности. В целом оно нам не нужно, но мы пополнили свой багаж знаний новым делом. Наступного дня наші хлопці чергували на контрольно-пропускному пункті. Основна задача, з якою потрібно було впоратися, це перевірка документів та огляд автомобілів. Також, в разі виникнення нештатних ситуацій, таких як, наприклад, перевезення зброї чи заміноване авто, відпрацьовувалася система затримання підозрілих та евакуації до безпечного укриття. Нам дуже легко з ними працювати, а також вони дуже швидко навчаються. Поки що це перші дні нашої роботи з вашим підрозділом, але на даний час я задоволений результатом. Нам потрібно продовжувати курс навчання, після чого ми зробимо відповідні висновки. Основною задачею цього навчання було навчити піхотинців різним видам реагування, наприклад, при ввозі зброї або інших заборонених речей на територію військової бази. Safer in a vehicle checkpoint. Тим часом навчання продовжувалось. Нові ввітні або, за американською термінологією, імпульси сипалися з штабу навчань як сніг на голову. Новий день – нове завдання. Нейтралізувати терористичне угруповання, що діє у прикордонній смузі між умовними республіками. Базуючись на даних повітряної розвідки, український підрозділ прибув у район дислокації польової бази екстремістів. Нас тут вже чекали. Хоча й без хліба, але з сіллю. Відтак, в результаті недовготривалого, але запеклого бою, опір бойовиків було подолано. Територія навколо бази взята під контроль українськими морськими піхотинцями. Крім цього, під час обшуку були вилучені важливі документи, що викривали план подальшої дії сепаратистів. Ми розпочали з легкого, тепер переходимо на інший етап роботи. Поки що все йде добре.
Хлопці матеріал засвоюють чудово. Я думаю, вони матеріал засвоїли добре і будуть використовувати його в майбутньому. Метою цього елементу було навчити їх думати. Я думаю, такі навчання дуже ефективні, вони дають змогу молодим піхотинцям навчитися основним елементам ведення бойових дій. Ми намагаємося якомога частіше проводити такі навчання. Мы проходили занятия по патрулированию. Мы зачищали здания, отражали атаки с леса, проходили растяжки, минные поля. Все, в принципе, это мне знакомо, я давно этим занимался. В принципе, я набрался себе только больше опыта. Сценарій маневрів було побудовано за принципом спіралі, що розкручується. Немов у реальному житті, з кожним днем, як черговим витком, напруженість і динаміка дій зростала все більше і більше. Навіть незважаючи на добру спеціальну підготовку і попередній досвід, ситуація іноді ставала повною несподіванок для миротворців. На наступну неділю ми плануємо підвищувати та нарощувати темп роботи в області самооборонних вибухових пристроїв. Розпочнемо тренування по супроводу конвою та розповімо про бойові операції в Афганістані, Іраці, а також проведемо курси рукопашного бою. Втім, саме у здатності бути гнучкими, діяти оперативно, узгоджено, результативно і водночас виважено та високопрофесійно і полягав основний сенс навчань ротаційні сили Чорноморського регіону 2011. Кожне підрозділення роти виконало свої задачі і виконало їх успішно. Як сказав командир підрозділення Marines роти морської піхоти США, много стран приймало здесь участие, но нікого з них я не боюсь. А от вас, Україна, по вашій тактиці дій, я б дуже сильно навіть поволновався б. Зупинка – військова база Михаїл Когільничан. Весь особовий склад повертається до своїх польових апартаментів. Безсилі та змучені полігонами, ми таки дочекалися заслуженого відпочинку. Тривала розкіш вільного від роботи дня недовго. І всі використали свій вільний час раціонально. Наприклад, мережа інтернет знайшла своїх прихильників. Великий спорт також довго не чекав. Під час другого етапу підготовки активно використовувалася комп'ютерна техніка із встановленою системою імітаційного моделювання, яка дозволяє моделювати різноманітні ситуації, що виникають при виконанні завдань у складі миротворчого контингенту – патрулювання, засідка, напад на КПП. Також використовувалося спеціально обладнане містечко, що імітувало нежиле селище міського типу, де проводяться тренування підрозділів відповідно до умов виконання завдань миротворчої операції, зімітовані контрольно-пропускні пункти, де навчаються правилам несення служби на КПП, діям у нестандартних ситуація. Двома цілями сьогоднішніх навчань були очеплення та огляд будівлі. А також в другій половині дня ми більше уваги приділили саме для відпрацювання зачистки будівель, обеззброєння та знищення умовного противника. Звичайно, операція такого рівня являється дуже складними, але для ваших морських піхотинців, з моєї точки зору, нічого складного не було. Всі задачі відпрацьовано чітко та вчасно. За час операції особовий склад ознайомився із американською технікою, навчався елементам управління її основних видів, правилам обшуку автомобілів та практичним навичкам супроводження колон з гуманітарним вантажем. Після використання всіх курсів підготовки ми приступили до відпрацювання заключного етапу. Ціллю задачі було в складі роти зачистити підозрілі будівлі та захоплення терористів. Особисто я зі своїм завданням впорався добре, тому що такі планові завдання ми виконувались неодноразово у нас в батальйоні. Ці навчання є ефективні та дієвими, тому що допомагають діяти спільно з країнами Чорноморського регіону. Стійкість і витримка, добрі професійні навички українських військових викликали почуття щирого захоплення не тільки у командира курсу підготовки майора Селдена Хейла, але і у його колег, американських морських піхотинців.
Все йде чудово. Морські піхотинці швидко навчаються. Всі здібні та з великим багажем знань. Враховуючи сучасний досвід діяльності миротворчих сил у зонах локальних конфліктів, американські військові інструктори допомагали учасникам навчань ретельно розібратися у питаннях мінної безпеки, ведення радіопереговорів, несення служби на спостережному пості та під час охорони важливого об'єкту чи базового табору, а також наданні першої медичної допомоги внаслідок поранень. Американці показували базові упражнення, як це основа даного упражнення, а накладувати зверху можна було все, що угодно. Ми їм теж показували, як ми виконуємо це в нашій країні. То есть им тоже было интересно послушать нас. Вот, поэтому, в принципе, было все довольно-таки понятно и доходчиво. Апогеєм стала фінальна частина навчань. За сценарієм, український підрозділ здійснив марш та зайняв територію у зоні відповідальності, де протягом 2 годин виконував завдання за призначенням. Застосування миротворчих процедур під час несення служби на спостережному пості, контрольно-пропускному пункті, під час патрулювання та конвоювання гуманітарних вантажів. Безусловно, нужны, потому что это в любом случае это тренировка с другими государствами, изучение другой тактики ведения боя, то есть захвата зданий, миротворческих операций, то есть проходя курсы с британцами, весной, проходя курсы летом с американской стороной, сейчас же с американской стороной, наш личный состав только повышает свою боевую подготовку, и я считаю, это очень хорошо. Особовий склад підрозділу був поділений на 3 групи. Перша – конвоювала та відбивала атаки противника. Друга – здійснювала патрулювання заданого маршруту. А третя – відповідала за звільнення заручників та знешкодження умовних терористів, що знаходилися на території об'єкту. Було кілька етапів. Перший етап – там проходили зачистку здания, второй там было отражение атаки с противника с леса, третий этап – минные поля. Мы все, в принципе, справились хорошо, ну, я надеюсь, в лучшем будущем мы будем улучшать свои навыки. Під час проведення операції українські морські піхотинці мали взяти під свій контроль територію проведення операції з метою блокувати вірогідні дії екстремістів та створити умови для безпечної евакуації біженців, яких може переслідувати вороже налаштоване місцеве населення. Після успішного проведення евакуаційної операції епіцентр навчань змістився до військової бази Бабадах. Вони всі чудово розуміють, що вчитися потрібно завжди, тому що ніколи не досягнеш рівня ведення війни, коли можна сказати «достатньо». Я впевнений, що у більшості особового складу морських піхотинців, з якими я працював, вони готові для подальшого направлення в зону війни. Деякі з них палають бажанням. Постійно спостерігаючи за нашими морськими піхотинцями, неможливо було не побачити їх прагнення максимально використати час навчань для набуття нового досвіду. Спочатку була теорія, потім ми прийшли до практичної стрільби. Стріляли з різних положень. Стоя, з присидя і під час руху. В загальному це для нас не нове, тому що ми це проходили до себе на Україні. Ну і технологія американських морських піхотинців теж непогана. А в загальному ми контрактники, фахівці і повинні знати все. Мету заходу досягнуто. Начальник навчального корпусу майор Хейл відзначив високий рівень підготовки особового складу та злагодженість під час виконання поставлених завдань. Він також зауважив, що за результатами проведення підсумкового практичного заняття з тактичної підготовки, рівень підготовки зведеної роти морських піхотинців Військово-морських сил України визнано найкращим серед країн-учасниць навчання. Остання зупинка перед перельотом на Батьківщину – база підготовки сухопутних військ США Михаїл Когільничану. Хоча наша екскурсія була короткочасною, втім ми ще раз встигли пересвідчитись на власні очі, наскільки дбайливо ставляться румуни до своєї історії, зокрема до військових традицій, надбань науки, культури та мистецтва, не жалкуючи ані часу, ані коштів на підтримання у належному стані всього, що варто знати нащадкам і чого не слід забувати сучасникам. Вранці 11 вересня з аеродрому Михаїл Когільничану Військово-повітряних сил Румунії злетів у небо багатотонний КС-130. З висоти пташиного польоту Румунія здавалася невеличкою, мирною країною, де навіть натяк на якийсь соціальний, етнічний чи релігійний конфлікт виглядає повною нісенітницею. Проте це тільки на перший погляд. Сучасна суспільно-політична ситуація у світі, на жаль, не дає приводу для заспокоєння. Наш підрозділ повертався додому у ювілейну річницю трагічних подій у США. Втім, у той день катастрофи зазнали не тільки вежі-близнюки у Нью-Йорку чи будівля Пентагону. Катастрофи зазнала система безпеки
всього людства. Адже тероризм не знає кордонів. І 10 років, що минули з того дня, стали підтвердженням необхідності об'єднання зусиль держав світу у питаннях дієвої протидії світовому тероризму. І навчання ротаційні сили Чорноморського регіону 2011 довели, що реальні механізми ефективного досягнення належного рівня регіональної безпеки існують вже сьогодні. На цих військових навчаннях Україна отримала можливість показати, на що здатні її військові, і ефективно скористалася цією доброю нагодою. Шасі багатотонного літака м'яко торкнулися бетонки міжнародного аеропорту Сімферополь. Крим зустрічає нас сонцем, справжнім хлібом сіллю і привітними посмішками. Знов проходимо митний та прикордонний контроль. Прапор військово-морських сил України, під яким ми турували дорогами Румунії, повертається на рідну землю. На зустрічі з учасниками навчань заступник командувача військово-морських сил України, начальник центру військ берегової оборони, полковник Ігор Воронченко, висловив подяку за успішне виконання завдань і від імені командувача флоту, і від себе особисто. Перша рота морської піхоти повернулася на батьківщину з навчань ротаційних сил Чорноморська гармонія 2011. На протязі 2 тижнів з першої роти морської піхоти 1-го батальйону морської піхоти були проведені тренування і навчання сугубо по миротворчій тематиці. Навчання проводились в рамках підготовки ротаційних сил. До цих навчань залучались підрозділи Збройних сил Сполучених Штатів, Збройних сил Румунії, Азербайджану, Македонії та Узбекистану. Насамперед, на протязі 2 тижнів був отриманий позитивний досвід проведення і підготовці роти до участі в міжнародних операціях з підтримання миру. Морські піхотинці, повернувшись до своїх підрозділів, стануть стрижнем, основою військового колективу. На них у всьому зможуть покластися їхні командири. Учасники навчань безпосередньо передадуть набутий досвід іншим. За результатами курсу кожному військовослужбовцю було вручено відповідний сертифікат. Тепер зведений підрозділ морських піхотинців Військово-морських сил України перебуватиме у резерві для подальшої участі в міжнародних миротворчих місіях. Світ змінюється, і ми змінюємося разом з ним. Але сталим залишається шляхетне призначення людини в погонах. Ці навчання, як і вся різнобічна миротворча діяльність Збройних сил нашої держави, переконливо доводить, що Україна сьогодні – це вагомий контрибутор безпеки не тільки на регіональному, а й на світовому рівні.